Друзі, вітаю. Сьогодні у нас розмова з командиром роти 47-ї механізованої бригади Миколою Мельником. Микола брав участь у бойовій підготовці бригади і вів свою роту в перший бій. Він був дуже важко поранений у перший день наступу у червні 23-го року. Просто дивом вижив. Ну і сьогодні у нас буде розмова про бойовий шлях цього українського командира, добровольця, який воював ще з Давінчі, ще до початку повномасштабного вторгнення. Як для тебе почалося контрнаступ? 6 числа було доведено, що все. 6 червня. Червня, да, 6 червня, що зараз ми всіх прорвемо. Окей. Потім з 7-го відбулося висування. Ми мали вступити в бій 8-го. На жаль, не вступили. Тобто бригада вступила, перший підрозділ в бій 8-го? Третій батальйон вступив в бій 8-го. Ми мали також вступати 8-го. Але через певні прорахунки суто логістичні. Окей, і вже там десь о 2-й годині ночі 8-го числа там переформатували, там дали додаткові задачі. Окей, тому в бій ми вже вступали 8-го ввечері. Але це була велика проблема, тому що фактично ми поперлися по тим самим шляхам висування, що і 3-й бат. І вони були нормально так пристріляні. Ну, вступили в бій. Перший підрозділ розгородження мене розібрали. От, знаєте, як тільки бушмастери заклініли, тобто як тільки перестали бити по посадкам, з посадком піднялися птури і почалась вже інша історія. 25-й калібр. Він стріляє з колошнофугасами, бебехами. Це ваша основна зброя? Так, Бредлі і всі підрозділи розгородження також. Це мається на увазі. Т-64 на тралах, Урка, ІМРК, ну ІМРК не поїхала. Інженерна машина. Так, інженерна машина розгородження. Тобто підрозділ розгородження, який у нас був приставлений Т-64 з тралами, і Урки, в них були також прилади нічного бачення, і ми абсолютно спокійно їхали. Перетнули рубіж Айрон, це якраз дорога асфальтна, і поки наші, це був третій взвод під керівництвом друга Лиса, вони доволі грамотно крили посадки, і поки вони крили, все було, що все йшло як по маслу. Тобто Урка відпрацьовує, потім Т-64 починає працювати для того, щоб зробити шляхи проходження. Але потім наступає проблема в схемі, яка називають заклінівший бушмастер. Пушки все-таки їм було по 30 років, трошки більше. І все. І екіпаж починає боротися з утиканням. Зрозуміло, що посадки перестають прострілюватися. Звідти вилазять птуристи і просто починають нас розбирати. Попали одразу в Т-64. Екіпаж вижив, але був дуже сильно контужений. Я дав наказ на відхід, і взвод зумів відійти, і Урка встигла. Я дав наказ Урці викинути другу ковбасу, щоб він не взорвався. І виходить, взвод відходить, Урщик отрабатывает, і вони всі втроєм запригивають назад. Потім дав наказ маневрувати на місці, розчистили доволі узкі проходи, і потім вперед-назад, починаєш двигатися лево, взлетів. Вот, це, по-моєму, у нас так леопард один приплив, але екіпаж вижив. І все, поки вони маневрували, викликали другий підрозділ розгородження, приїхав Макс Про на тралах. Ну, він навіть, по-моєму, далеко не заїхав, на своїй міні подорвався. І вже третій підрозділ, це був також Т-64, але це вже було десь 3-4 ночі, і нам повезло, у нас було декілька хоробрих екіпажів, які просто постійно, періодично вистрибували, застрибували, просто дивилися на реакцію москалів. І, знаєте, тільки в мене серце замірало, коли я бачив, як над ними птур пролітає. Тобто, але дуже хоробрі, просто мега хлопці. І в цей момент, десь 3-4, якраз ми зрозуміли, що і в них закінчились набої, і, скоріше за все, вони там, хто-то танки йшли на перезарядку, і ми заскочили. Атаку очолив друг
Кріс Андрій Чепіль, нині покойний, дуже хоробрий хлопець з навченою піхотою. Якраз його піхота перша застрибнула в траншеї і почала зачищати. Другим ешелоном атакував третій взвод, другий взвод знаходився в резерві. І ти за весь штурм ми втратили до 10 поранених. Це зі мною. Тобто я вже потім, ну якщо порахувати добу, то 10 поранених. І це були мінімальні втрати на фоні того, що понесла бригада. І ви взяли позицію, да, яка була ціллю вашої атаки? Ні. У нас ціль була прорватися на глибину 12-14 кілометрів. Це перше. У роти? У роти. Завдання роти – прорватися на 12-14 кілометрів? Так. Да. Але 8-го числа, після того, як наші, ну, третій батальйон поніс втрати, коли зрозуміли, що, ну, в принципі, прогулки не вийде, було відкориговано на 7 кілометрів. Південний схід Роботіна. Угу. Але там це під цим під підйомом. Угу. Але коли ми зайняли цю позицію і там хтось став доповідати, що вперед, вперед, я доповів, що переді мною, ну, танки, ну, фізично танки. І була відкоригована команда на окапуйтесь. Тобто тут дуже важливо, що завжди ти маєш наполягати на своїй позиції. Тому що ти на полі бою. Там, старші по званню, вони можуть не бачити все, що є, вони можуть дати команду, і ти вперед, і якщо ти баран, ти реально йдеш вперед. А якщо в тебе є мізки, ти починаєш пояснювати, що, ну, це неможливо через перше, друге, третє, четверте, п'яте. Тому що коли в тебе немає жодного танку, підрозділ розгородження закінчилися, частина Бредлі підбита, ну, куди? Тому ми залишилися на тому рубежі. На жаль, фланги не змогли продвинутися, і фактично рота в напівоточенні три доби відсиділа. І через те, що росіяни плотно провели дистанційне мінування, ліпістки плюс противотанкові міни, на жаль, ну, все остальне прийшло, далі прийшло зробити Магане. Чистити там собі проходи, якось пролазити. Слава Богу, у нас був замкомбат. Він нас, ну, він був колишній сапер, і він нас там від початку до кінця там хлопців брав і спеціально, але була це його ініціатива, але він від початку до кінця цьому вчив. І тому плюс було декілька пацанів з бойовим досвідом, які знали, що, ну, в принципі, ліпісток, якщо його взяти лопати і відкинуть, ну, не взорветься. Ну, таким чином якось проробили собі шляхи сполучення і взаємодіяли. Угу. Розкажіть, будь ласка, як вас поранили? Ой, та поранило доволі. Це було в першому ж цьому бою. Да, тобто ми вже все заштурмували, все закріпилися. Я зі связістом на тяжкі 100 метрів отак от, ну, бігаю, дивлюся, тому що, ну, постійно, ви ж розумієте, під час бою один каже, там контратака, там тут. Тут тобі ще в затилок зачем-то Нацгвардія почала стріляти, тому що комбати між собою не можуть домовитися. А може домовилися, там не дійшло до виконавців. Тобто ти там береш бойця, так, ти де, ти що тут робиш? У мене машину підбито, класно, йди бігі там, скажи, щоб це не робило, бо зв'язку ж нема. Десь близько 5:30 була відбита навіть перша спроба контратаки. Там, я не знаю, росіяни просто не зрозуміли, якими силами ми зайшли. І потім була викликана Бредлі для того, щоб евакувати поранених. Знову наголошую, важких поранених в нас не було, 200-х не було. Він собі бере, викатується, я дивлюся, що він зараз просто поїде по мінному полю. Ну, я вистрибнув, почав йому махати, побачив, не побачив, я так і не зрозумів, але в сусідній посадці був хтось з очень, як казав друг Тополька, очень многокаліберним пулеметом. І я услышав тільки прильот і побачив, як в мене НАТО хух, і на м'язі повісло. Я почав стрибати на лівій нозі, наступив на ліпісток, вилетів, упав на ліпісток. Коротше, я там кувиркався, дай Боже. Ну, нарешті зафіксувався, дивлюся, руки спалені. Судя по всьому, ноги нету. Ну, біля мене був боєць Піро. Він дуже швидко підбіг до мене по мінному полю. 4 турнікета, ногу на паракорд, на себе. А Бредлі евакуаційно вже прибуло. Тому, в принципі, за 10 хвилин я вже був на евакуації. Які ви поранення отримали? Підстріляна нога. Це відлучання кулемета? Так, да, так. Да.
Всі інші поранення, ну, слава Богу, у мене був напашник і ворот, то, в принципі, все туди влетіло. Тому, ну, осколки, ноги, руки сожжені, цей, нога була ціла. Вона, на жаль, потім через те, що невчасно промили, почала загнівати, прийшлося ампутувати половину. Поранення були важкі, але за рахунок швидкої евакуації вони не були смертельні. Завданням першого дня наступу стало вихід на Роботіна. Ну, фактично, бої за Роботіна за село на цьому напрямку до Токмаку зайняли кілька місяців. Да? Тобто, фактично, село було звільнено десь уже у вересні, да? Наскільки я пам'ятаю. Так, кінець серпня, початок вересня. Кінець серпня, да? Тобто три місяці фактично. Да? Як ви думаєте, чому, які фактори не дозволили виконати от прорвати оборону за тим планом, який був намічений? Коректніше питати командира корпусу, так, який був відповідальний за це. На мою думку, генерал Зубанича, скільки мені. Ой, да. Харизматична людина. На мою думку, це недостатня кількість розгороджувальної техніки. Ми просто не порахували плотність, щільність мінних полів і кількість техніки, яка нам потрібна. Це перше. Друге, відсутність переваги в артилерії. В росіян її було, вони були плотніше. Ну і, мабуть, на рівні командирів рот мали бути все ж таки бойові офіцери. І командири взводів мали бути бойові офіцери, які просто розуміли, що їх очікує. Дуже багато людей було, які просто не розуміли, що їх очікує. Або там, які там мали якісь там досвід стрілкотні по початку 22-го, але механізована рота, а ротно-тактична група, ну це ж взагалі це інша планета. Ти взагалі, як ти вважаєш, оце, ну, пробивання, протискання цього напрямку після того, як в перший день не вийшло, те, що ми три місяці били в одну точку, як ти вважаєш, це виправдана була тактика на цьому напрямку? Ну, це не питання мого рівня. Моя індивідуальна думка, що, можливо, на другий тиждень треба було сворачувати лавочку. Смисл того села. Я не, ну, символ, да, ми звільнили, круто, скільки народу поклали. Я вважаю, що жодне село не коштує тих втрат, які ми понесли. Але не було, я так зрозумів, що не було якоїсь політичної волі змінити плани, вирішили все ж таки доштурмувати. І доштурмували, і велика честь і бійцям 47-ї, і Скелі, і всім, здається, 80-ка потім підключилася. От всі, хто за нього билися, це хороблі, це мега-хороблі хлопці. Наскільки це було виправдано зі стратегічної точки зору, ну я не знаю, це питання не мого рівня. Які висновки ти зробив би от при підготовці наступальної операції штурмових дій для себе на майбутнє, з того, що ти бачив по управлінню ротою? Я наполягаю, що командири рот повинні мати доступ до артилерії, тому що коли тебе придають тільки 82-ю, да, ну, що ти з ней зробиш? Ну, при обороні 82 мм міномет. Да, тобто да, маленький да. Міномет. При обороні, да, це дуже добра історія, якщо в тебе є мінометчики, у нас були навчені мінометчики, які просто прикривали вогнем, да, але при наступі цього недостатньо. Щоб командири ротно-тактичних груп мали доступ до артилерії, могли дуже швидко наводитися, тому що відбувається ж завжди певний дисбаланс, поки ти докричишся до комбата чи особи, якою заміняє, поки він докричиться до арти. А якщо це треба, якщо треба залучити засоби камбріга, значить, що вище, і ти втрачаєш час, а ситуація міняється. Тобто це перша історія, друга історія – це підрозділи розгородження. Тому що, ну, і це, ну, я не знаю, це люди-боги, які сидяться в ту урку і їдуть. Да? Я не знаю, я б не сів. Тобто це має бути реально, блядь, якісь навіження. Тобто ти з легкою броньою везеш 700 кілограм тротила. Тобто мають бути сучасні підрозділи розгороджені, інакше це взагалі ні про що. Ну і знову ж таки авіація, але це
Я підкреслюю, я не знаю, як правильно застосовувати авіацію, да? Я ніколи не був в цьому роду військ. Але коли ти виходиш колоною, тебе починають розбирати гелікоптери, ну мені здається, росіян, мені здається, це не найкраща історія, можна було б щось придумати. Але це питання, скажімо так, вищого рівня планування, ніж я колись був дотичний. Як воювала ваша рота, люди, яких ви підготували? Сміливо та ініціативно. Вони вийшли на роботі на все ж таки? Да. Завдання першого дня операції? Так. Да. Вони вийшли, там два моїх побратима особо відмітилися, француз і фаєр, вони просто підлізли під школу, там де був штаб росіян, і кулеметом накривали до тих пір, ну просто вносячи безпорядок в управління, по-моєму, там був 71 МСП. Тобто вони там наводили кіпішу дві години, поки, правда, і градами не снесли. Я визнаю, що у нас в армії там є геній головнокомандуючий, да? Але це тільки за рахунок солдата. Українського солдата, який хоробрий, стресостійкий, і який зі словами бере кулемет і йде вперед. Тільки за рахунок, тільки вони.